Майже 8 тисяч вареників в день, не покладаючи рук, з березня на забезпечення військових домашньою їжею працюють жительки Волочиська. 4 дні на тиждень місцеві волонтерки ліплять вареники із найрізноманітнішими начинками. Люди відгукувалися, допомагали нам ліпити вареники, приходили люди зовсім посторонні, з вулиці, переселенців багато в нас відгукувалися. І всі так одностайно здружилися, і ми спочатку 3 тисячі, 5 тисяч, були такі дні, що ми виготовляли до 8 тисяч вареників. Щодня жінки ліпили вареники та швидко передавали їх для захисників, адже хвилювались, аби їжа не зіпсувалась. З часом на ручному виробництві з'явився вакууматор. Він значно полегшив процес, адже так, вареники точно доїдуть до військових і ще декілька днів будуть як стратегічний запас. Ми можемо вакуумувати вареники наші, і що внаслідок цього продовжується термін їх придатності. Так як що навіть і в таку погоду не морозяну, звичайно, таку осінню холодну погоду, вони могли зберігатися до тижня часу. За українських захисників жінки хвилюються як за власних синів, адже розуміють, наскільки важко їм у боротьбі за Україну, тож продовжують працювати і вкладають у процес всю любов, тепло і турботу. Ну, хоч що-небудь зробимо для них, щоб вони були не голодні, щоб вони, ну, якусь частку вкладемо в то, щоб чимось допомогти. Бо ми пенсіонери, чим ми можемо більше допомогти? Тільки тим, що я от прийшла сюди і стараємося ліпити багато. Наліплюємо багато і все. Хай діти там їдять, хай їм Бог допомагає. Окрім місцевих жителів, до справи долучилася і вимушена переселенка з Харкова. Дарина розповідає, чоловік пішов на війну добровольцем, тож сидіти вдома, склавши руки, господиня не може. Лише виконуючи якусь роботу, на заміну хвилюванню приходять світлі думки про якнайскоріше воз'єднання родини. Нас бомбили, ми 8 днів сиділи в бомбосховищі, але не витримали, треба було вивозити дитину, бо ми живемо на тій присловутій Салтівці, яку обстрілювали, там було дуже страшно. Почула, що треба допомогу і от ходжу допомагаю. Мій чоловік на сході країни в Донецькій області захищає Україну. Вони в бойовому дусі, в них бойовий настрій, ми всі за перемогу і в це віримо. Кожного дня процес ліплення жінки розпочинають з молитви та звернення до Господа Бога, у якому просять Всевишнього допомогти захисникам у бою. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.